шоу «Балада об чотирьох заложниках». Їх ведуть пожитні стежинці, чотирьох, під конвоєм, з дому. 14 старіші дівчинці, 3 годи, хлопчику малому. Разом з ними у підвал холодний, помнить тетку, сестру минає. А мене гэта батько їх родний, батько родний, мстивця народний. Пішов вороха і днів у газеті, об червоній бригаді ягоний. По усім булим сільсоветі, клеїть новий, загад суровий. Со слупов, со стін, оконісов, погрожають, минають загадом. Ён повинен скориться, з'явиться, здаться у руки фашистської владі. І висить у загад рукавами, наминає верхаті і клеті. Они з'являться розстріляні, куди завтра заложники, діти. У чеканні смертного часу у підвалі діти минають, з ними тітка їх родна разом, і так само розстріл погрожає. А чому не звертують солдати? Знать маленькому хлопчику треба. А чому не пускають за крати, за якими і сонце, і небо? А це скоро нас визволить татка. Скоро, тітка говорить малому, татка прийде і усім нам, дитятка, волю дасть, і ми пойдемо додому. А чому не приходить ён? Сину тяжко усе розтлумачить одразу. Спи, засни, сутяшає жаншина. У чеканні смертного часу тітка дітям, уклавши малого, каже правду про льоси суровий. Не повинен ведать нічого, тільки менше, син трьохгодовий. Ви нічого йому не кажите, но вважає дітей минає. Сину сне говориться обживче, по якому пойде додому. Осторожно, тривожно сильший, снятся крати меньшему сыну. Тут и мокрые стены, и мыши. Татка, татка, забыл нас, покинул. Спи, засни, сутяшая жаншина. Спи, сынок, не твоя гэта справа, спи. Наш татка не прийде, на гэта не має він батьківського права. Ночь проходит, солнце узыходит. Заспевали жаворонки у полі, і солдати виводять за крати. Хлопчик радий і сонцю, і волі. І солдат до стіни приставляє, цілі кальки м'яні голови, починає з сина минає. Стріл упав хлопчик трьохгодовий, Кати знов пістолет знімає, на стіні заложником тіні. Ось і все, перед батьком минає, станьте всі батьки на колені.